Здрасте. Добрий день, шановне господарство. Ми знаходимося у суді Віталя. Слава героям. Виталя, что вам предъявляют? Значит, организация незаконного массового мероприятия в неустановленном для этого месте с, значит, с привлечением к проведению мероприятия гражданина, иностранного государства, гражданина иностранного государства. Вот так. О, як цікаво, слухайте. Как ВВС содержали вас? Ну, тепло было, сразу скажу, еда была нормальная. Вот. Я что изменилось? А так в основном ничего особо не изменилось. Значит, ко мне отношение было дружелюбное, нормальные отношения, милиционеры хорошие были, но все остальное внутри, конечно, интерьер ужасный. Кстати, вот самое страшное, что, значит, я ж веду вот это, подготавливаю обращение к главе государства по поводу Прибужского квартала. Вот, это репрессии, эти массовые фашисты, которые здесь учинили. И там, вот где будуют... Вспоминаю, как, значит, Штирлиц, фильм «12 мгновений весны», Штирлиц был с Мюллером там в подвальном помещении, оно было совсем шикарное. В гестапо совсем шикарно. А здесь вот эта шуба покрытая, ужасное такое состояние, света Божьего почти не видно. А с кем вы сидели у камеры? Два парня было. Что Один за... 60 лет, другой, значит, 45. А вы ведали, что тут было у неделю? Тут приезжали политики оппозиционные, Римашевский заместо вас, Губаревич и Козлов. Яны сказали, что яны на ваше место, заместо вас приехали, что яны приехали потримать Спадар Велишкин. Меня заменили. Добро. Як справи? Що вам інкримінується? Що вам інкримінується? Ну, так, притягував увагу громадян 30 снежня. 30 снежня? Снежень – це декабрь, так? Так, якраз на площі Леніна. Притягував увагу до чого? Ну не 10-го, а ты 30-го. Ну, так, 30 снежня, так, у минулом году. Тобто вже пройшло 2 місяці? Нормально. Скажіть, коли ласка, Самосюк з вами розмовляв? Не разговаривал. Николай Самосюк. Я спитал, слово. Так. Так, добре. Ось поділили, Віталя повели у той зал. Ми будемо в цьому залі. Так, ну тоді, господар, як у вас, як там були рахунки, варунки, утримання? Слухайте, я в захоплении. У захоплення? Так. Кормили добре? Навіть перед тим, як сюди доставити, так само там покормили. Добре. Перше, Скажіть, другое, один недохоп, це то, що у камери нема чого читати, нема що слухати. треба закинути книжок. Слухай, треба книжек. Владимир, Конечно. тут я разговаривал с одним дядьком, да, который с тобой такой, типа военный, да, он сидел, и говорит, это уважаемый человек на втором этаже, ему дали белизну, а мне не дали. Ні, ну що правда там, коли там мене завели, так, попередники вони були без простыней, а усім остальним вже просто не давали. Так что... Вам ще за 30-те починають? Так, за 30-те, там вспомнили. Ну, що тяжко було. Навіть, Не, ну это абсурд затримливать, когда бандит убивает, он разворачивается. Коли знайомився з матеріалами справи, так, то побачив там некую експертизу, там лінгвістичну таку, да? Ось, і там вони давали оцінку тому, що я сказав. Так? Ну, нам же цікаво. А що ви сказали? Я відказав на питання блогера Петрухіна, так? Ось, так, це я. Ось, на питання блогера Петрухіна просто відказав, так? І вони полишили це тим, що я притягував увагу, так, да, проблеми, яка, як для мене, так, ця експертиза викликає здивлення, тому як, коли я притягую увагу, я до когось звертаюсь, так, там, Ваня, Петя, там, соочинники, там, і ще щось. А тут я розважав сам з собою і преподнесли, як, я не ведаю, що. Ну ви ж ведаєте, як працює міліція наша. Цілком. І кілька там розумних в Оскосі. Ну, это так, это да, что-то справа, так. А больше меня цікавить, на що мені треба було затримувати, так, или я прийшов так по позові, так, і по виклику участкового, так, і тримати до сьогоднішнього дня до зараз, так. Сколько вам говорить? Не приходите в пятницу и субботу.
Игноруйте. Неделю на вас. Я згодна не приходить по таких позовах, але є такі досвід, як Петрухіна, так? Коли він не прийшов, йому 10 базових штрафів дали. Ну ничего, Так так что- лепее, чем вот так вот отсидеть. А ви ведаєте, що у неділю тут творилося? Було вельми файно. Тут приїхали політики опозиційні, Римашевський, Губаревич, Юрась, приїхав Козлов, і вони сказали, що ми приїхали за місто Велишкіна, Кабанова і Казака, каб стати на їх місце. І шествие все ж таки було ну, вельми годно. Бігав там Віктор Мельников там со слухавкою приліпленою до вуха, Анатоль Башко. Слухайте, я И коли пошел, то, что зачистили кажется, всю советскую от музыки. я везде не прослезился с такой музыкой. Я прям не забываю. Здравствуйте, прошу присаживаться. Судом запрещается ведение видеосъемки судебного заседания, а также трансляция